Внаслідок падіння збитого дрону відбувся вибух в одному з житлових будинків. Ударною хвилею пошкоджено ще багато будинків. Уламки розлеталися на дуже велику відстань і, відповідно, виникли пожежі. Пожежі в декількох місцях. Площа пожеж була досить великою, понад 400 квадратних метрів загалом. На жаль, одна людина була виявлена загиблою. Коридор, дочку розбудив, вийшов з дочкою в коридор. І другий вибух. Це вікно прям, ну, туди полетіло. Потім вийшов в кухню. Був третій прильот, де хата згоріла повністю.